вечора, дорога і шановна публіко. Благую вість я вам приніс. Христос рождається, Бог воплощається. Гряде наше Різдво, свято любові та єднання. Що ми святкуємо? Ми святкуємо Різдво. Яке Різдво? Наше Різдво. У світлому кутку рингу багаторазовий чемпіон, скромний, але божественний я. А у темному кутку рингу рок, телепа і тюхті. Самозакоханий, але безбожний вік! Я в цю землю страшенно злякав, я в мені землю страшенно втекав, у кущах на славу вкореньку ховався. Хоча б кутю приніс. Ого! Ну, нема куті, нема вечірки. Наш не сини все ріка, буде вона все, до нашої ровенки. Братику, мій, ти ще тут? Братику? Все на твоє свято. Скоро українці будуть співати не просто так, без причини будуть колядувати від Миколай Бородати. Славімо його!